Обережно, це відео заряджено на витрати коштів. Привіт, красуні! Я Тоня, візажистка з Нью-Йорка, і сьогодні в нас на огляді ось цей красень. Якщо бути до кінця з вами чесною, для мене це далеко не перші враження. Я цей тон тестувала останній тиждень. Більше того, в себе в телеграм-каналі я, скоріш за все, на момент випуску цього відео вже показувала дівчатам 12 годин я носила цей тон, як він себе повів. Тож, сьогодні я хочу вам розповісти, що мені в ньому сподобалось, що сподобалось не дуже, і в цілому пояснити, чому я вважаю цей тон одним з найкращих тонів, які є сьогодні на ринку. Тому, якщо вам це цікаво, продовжуйте дивитись, але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку, аби квітнув український YouTube, і більше вас не затримую. Поїхали! Для початку я хочу з вами поговорити про технічні характеристики, а потім показати процес нанесення та нюанси, які я зрозуміла за той час, що тестувала цей тон. Перше, це те, що наш тон приходить в ось такій картонній упаковочці, яка, як бачите, дуже сильно блікує, і на камеру це виглядає не дуже, але в житті це доволі симпатично. Що нам обіцяє виробник? Виробник нам обіцяє зволоження, блюр, і при цьому довгу носку цього підсвічуючого серуму тонального. Бачили? Це просто, мені здається, в цьому тональному намагались поєднати непоєднуване, тому що зволоження і блюр – це дуже часто різні самі по собі текстури. Якщо, наприклад, ми говоримо про бази, під макіяж, блюрячі бази – це завжди силіконісті, зволоження – це завжди зволоження. Так в нас ще тут при цьому довга носка обіцяється, і при цьому підсвічуючий серум, але тон. Тобто, насправді заявлено як щось дуже мега унікальне. Я зупинилася саме на відтінку Yellow Peach 3, при тому, що зазвичай я користуюсь саме нейтральними тонами, хоча в моїй зовнішності є теплинка. Тут я надала перевагу Yellow Peach саме через саму класифікацію у Наташі. Десь тут я вставлю вам табличку, на яку дивлюся зараз сама. І от Наташа в нас говорить про те, що її natural тональні – це для людей з фіолетовими вінами. Я не можу сказати, що вони в мене фіолетові. Мені здається, я в принципі ніколи людей з такими не бачила. І в цілому, як на мене, визначати кольоротип виключно по кольору ваших він – така собі історія, тому що в мене вони достатньо блакитні, але при цьому мені теплого більше, ніж холодного. Тож я довго-довго думала і, як бачите, зупинилася на Yellow Peach, і на підйомах ви побачите, що, в принципі, я не помилилась. Підтон максимально схожий, не той, що в мене є від природи. І, в принципі, навіть з кольором я відносно вгадала, при тому, що я на автозасмазі. Якщо брати якісь такі ділянки, бачите, да? Але в цілому, якщо ми говоримо про вушко, про шию, ви це теж можете бачити на підйомах, я прям вгадала. Тому така дивна у Наташі класифікація. Якщо будете брати її тональні засоби, все ж таки придивляйтеся до того, як вона ранжує, по яким критеріям. Подивіться ще, можливо, різних блогерів. Чесно вам скажу, я ще не дивилась жодного огляду на цей тон, тому що хотіла сформувати свою власну думку. Тож ось такі, в принципі, висновки, якщо так можна сказати. Тепер про сам продукт. Ви бачите, що він в нас в такому матовому склі, а якщо ви знаєте, якщо не знаєте, то будете знати, майже завжди виробники нам дають через скло підказку. Якщо упаковка глянцева, скоріш за все, тональна основа буде глянцева. І якщо вона матова, то відповідно матова. І це насправді дійсно матовий і шалено криючий тональний засіб, але він незвичайний. І якщо ми подивимось, окрім того, що нам обіцяє виробник, ще й на те, як він був зроблений, то тут стає ще цікавіше, тому що сам тон у Наташі зроблений в Італії. І Італія, знаєте, це для мене вже такий показник якості. Коли я бачу, що косметика зроблена в Італії, я завжди розслабляюсь, тому що в 95 точно відсотках це дуже хороший якісний продукт. Але, окрім того, що цей тон зроблений в Італії, і він, його формула була розроблена в Кореї. Тобто тут в нас поєдналися одні з найкращих фабрик з одними, мабуть, з найбільш інноваційних розробок, тому що на сьогоднішній день все, що стосується шкіри, ви знаєте, наскільки Корея робить справжній фурор. І цей тон, спойлер,
дійсно справжній фурор, тому що коли я вперше його нанесла, я була в шоці. Давайте я зараз вам швиденько покажу процес нанесення, прокоментую, що і як, і потім повернусь і розповім, що саме мене шокувало і які загальні висновки я можу дати по цьому тону. Тож, якщо ви подивитесь уважно, то перед нанесенням тонального засобу я добре так пройшлася пілінг-падами, очистила повністю мою шкіру від будь-яких шелушінь, тому що моя шкіра комбінована і вона в мене схильна до жирності, проте в мене є ділянка, на якій постійно є суха шкіра, і це мій ніс. Це просто моя проблема. От скільки я живу, всі 30 років в мене сухий ніс, особливо от в такий період, в транзитні ці зони, осінь, зима, коли стає все холодніше і холодніше, в мене починається просто якась катастрофа з цією ділянкою. І тому, знаючи, як цей тон буде себе далі вести, я вирішила пройтися все ж таки пілінг-падами. Далі обов'язково зволоження, тому що тон насправді матовий. Він дійсно, попри те, що в нього живий фініш, сам тон має тенденції до довгого носіння і матового покриття. Тому я добре зволожую шкіру і добре її підготовлюю, знаючи, що всякі нюанси можуть бути підкреслені. Далі я працюю пензликом від Hourglass. Я дуже люблю цей пензлик, і мені здається, ним можна будь-який тон нанести прекрасно, і він насправді, навіть з цим тоном працює теж дуже гарно. Проте, як ви бачите, мою проблемну ділянку, де в мене прям надмірна сухість, я пропрацьовую окремим маленьким пензликом і виключно втоптуючими рухами. Я не розтягую цей тональний засіб, тому що якщо я його потягну, він мені все підкреслить. Спойлер, він підкреслить і так навіть втоптуючими рухами, але якщо ви будете тягнути, то ці всі шелушинки не просто окресляться, вони піднімуться. Тому майте це на увазі. Далі я хочу зауважити, що нашарувати цей тон насправді доволі важко. Він починає більше полосити, якось не так гарно лягати, тому що роблю я? Я надлишки цього тону збираю спонжем, роблю собі таке перекриття, яке мені подобається, і вже точково якісь зони я можу окремо набрати знову на маленький пензлик і втоптуючими рухами просто по ним трошечки пройтись і перекрити. Це можна, звісно, зробити і консилером, але, як ви бачите на відео, це можна зробити і тоном. Звісно, ви можете з першого разу нашарувати і зробити дуже щільне перекриття, тому що тон насправді, хоча в моїх перших враженнях мені здавався з середнього перекриття, він насправді має доволі щільне перекриття, і через це ви можете зробити прям такий full glam, але я не люблю таке щільне перекриття, тому я все ж таки проходжу спонжем, забираю ці надлишки і вже точково пропрацьовую якісь мої зони, і як бачите, все чудово перекривається і виглядає, як на мене, більш натурально і більш красиво. Фініш у тону дуже сяючий, дуже живий, дуже такий ваша шкіра тільки краще. От це насправді той фініш. І тепер підіб'ємо підсумки. По-перше, текстура у цього тонального засобу така водяниста, вона прям тягнеться, але вона така лише доки він не застигне. Тому майте це на увазі і не пам'ятаю, чи обіцяє нам це виробник, але цей тональний засіб дійсно контролює ваш себум. Я не можу ручатися, що якщо у вас дуже масна шкіра, ви не будете блищати. Але в мене шкіра комбі, мій ніс, моє чоло – це моя постійна проблема, тому що в мене ці ділянки стабільно жирні, буквально 2 години після нанесення макіяжу і все. Більш того, окрім того, що ніс в мене з шелушинками, ось ця зона крил носа, в мене багато тонів до кінця дня там просто зникають. Тон їх просто з'їдає. Деякі тональні він з'їдає навіть в процесі. Я можу сидіти фарбуватися, і коли я вже закінчую очі, в мене не буде на цих ділянках тону, і я знову його нашаровую. Цей тон нікуди в мене не подівався, і він починав блистіти не так інтенсивно і не так швидко, як будь-який тон, який є в моєму арсеналі. Для мене це було дійсно відкриттям. Намагаюсь пояснити, що він дійсно контролює вироботку вашого себуму, ніби трошечки її заповільнює. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я. Далі, що я хочу зауважити, через те, що він так добре фіксується і прям
не підведе вас, буде дуже добре протягом дня сидіти на вашому обличчі. Те саме він робить і з інструментами, з якими ви працюєте. Значить, сьогодні я наносила ось цим пензликом. Попередні дні я наносила ось цим і ось цим. І всіма пензликами, якими я наносила, був один і той самий результат. Вимити цей тон доволі важко. Зазвичай я беру антибактеріальне мило і вимиваю мій пензлик за 3-4 хвилини, з спеціальним ковриком, з антибактеріальним милом. З цим тоном мені потрібно до 10 хвилин, аби кожну ворсинку прям добре від нього відмити. Він справді схоплюється і просто тримається. Це просто, для мене це щось феноменальне. В мене ще жоден тон настільки погано не вимивався з пензликів. Тому майте це теж на увазі. Це не недолік. Просто це вам показує в черговий раз, наскільки цей тон дійсно ціпкий, наскільки він довготривалий, довго носиться. Ви розумієте, про що я? І я нещодавно вам знімала туторіал, як створювати Glow Skin, і там він був основним компонентом. Я зовсім трошечки в нього додавала тон від Mario, тому що тон від Mario, він такий прям сяючий зсередини. Десь 95% тону, який там в тому туторіалі, це тон ось цей від Наташі. І він дійсно дає таке природнє, красиве покриття, але при цьому добре носиться, нікуди ніде не відбувається, контролює вироботку себуму. І для мене це щось просто нереальне. Якщо ви знаєте якісь інші тони, які так само себе ведуть, дайте знати, тому що це саме те, чого я шукала в тональних засобах саме для себе. Повторюся, в мене комбінована шкіра з дуже активною Т-зоною, і для мене це насправді проблема, тому що я не люблю наглухо матові перекриваючі тони, мені хочеться щось таке зволожувальне, щось таке приємне. І, на жаль, більшість тонів ось цього варіанту не дають, якщо ми говоримо про матові. А якщо ми говоримо про зволожуючі, ми, звісно, там не можемо говорити про якусь хорошу стійкість для шкіри типу моєї, тому я зазвичай майже завжди замішую зволожуючі з матовими в різних пропорціях, залежно від різних моїх потреб, але плюс-мінус. Цей тон, це просто той замішаний тон, який я зазвичай створюю сама, він відповідає усім критеріям. Єдине, він все ж таки може трошечки підсушувати, обов'язково треба прям хорошо зволожнити, підготувати шкіру. Я сьогодні підготовлювала сироваткою від Estee Lauder. Мені здається, ця сироватка, в принципі, з будь-яким тоном чудово працює. Вона така липка, на неї завжди красиво все лягає, і при цьому вона прям дуже добре шкіру зволожує. Як бачите, лягло, все прекрасно. Тут є якісь нюанси в мене, але це просто моя неоднорідна шкіра, і тому це видно. Це не стерчить якось некрасиво, знаєте, як буває, десь там тон западає. Тут нема цього моменту, і тому для мене це, повторюсь, феноменальна просто формула. І якщо ви знаєте такі формули ще, обов'язково напишіть, я хочу, я прям в захваті. І якщо ми говоримо про те, кому підійде цей тон, то якщо у вас комбінована шкіра схильна до жирності, ви зрозуміли. Якщо у вас масна шкіра, я думаю, що теж. Я майже впевнена, що вам це сподобається. Нормальна шкіра, скоріш за все, теж. А от з сухою шкірою я була б дуже обережна. Мені здається, що на дуже сухій шкірі це потрібно або постійно ексфоліацію робити, очищувати, знімати всі сухі ділянки, потім трьохетапний догляд, оце все, почекати, поки цей догляд спрацює, і лише потім наносити тон. Або навіть не знаю. Я б радила все ж таки вам десь пробник взяти і протестувати, так само, як і з кольором, тому що якщо ви будете замовляти з підтоном, точніше, і з підтоном, і з кольором, тому що якщо ви будете замовляти онлайн, як це робила я, прям треба повангувати, який же підтон Наташа вважає саме вашим, тому що в неї дуже велике ранжування. Це, мабуть, такі основні моменти. В цілому, я, мабуть, знову повторюсь, я в приємному захваті. Я тестувала цей тон останній тиждень, в мене до нього постійно тягнеться рука. Мені дуже подобається, як моя шкіра виглядає в кінці дня з цим тоном, тому що він справді, ділянки, які в мене починають шалено просто блищати в кінці дня, він їх якось контролює, і моя шкіра виглядає набагато краще. Тому
Якщо ваші запити схожі з моїми, якщо ви любите ось такий фініш, якщо у вас щось з тих типів шкіри, які я перерахувала до цього, я думаю, що цей тон для вас теж стане знахідкою. Взагалі, в мене є два улюблених бренда, це Tom Ford і це Armani Beauty. І ще два бренда, які я люблю таким ніжним коханням, це, звісно, Hourglass і от Наташа Дінона. І скоро на каналі буде Full Face від Наташі, мені мають ще дійти деякі продукти. У мене дуже багато її косметики. Я думаю, що якщо я все ж таки наважусь записувати, це буде цілий цикл, тому що тільки по її палітрам я можу робити окреме відео з їх ранжуванням. В мене їх дуже багато. На другому місці після Том Форда в мене по кількості знаходиться саме вона. Тому якщо ви любите Наташу Дінону, підписуйтесь. Скоро буде ще більше контенту пов'язаного з нею. Ну, а я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Ще раз попросити поставити вподобайку, якщо ви цього не зробили. Можете також написати коментар на підтримку цього каналу. Мене дуже мотивує ваш зворотній зв'язок. Побачимось в наступних відео. Гарного дня і па-па!